Мазурашу. До 5 хвилин і будете ставити дві поправки. Будь ласка, Георгій Георгійович. Георгій Мазурашу, «Слуга народу», 203 округ, Чернівецька область. Як тут зазначають колеги, в принципі, особливого сенсу якби і немає виступати, тому що мало колег в залі. Сенсу немає виступати з точки зору надії на те, щоб добитися необхідного результату для врахування тих чи інших поправок. Але, знаєте, для того, щоб відчувати краще проблематику, про яку ми говоримо тут, про бюджет, про те, як цей бюджет має допомогти нам встояти і в перспективі досягти перемоги у цій клятій війні, треба, я думаю, частіше спілкуватися з військовими. І це ніби відбувається. Я бачу навіть за активністю в соцмережах, що немало наших колег їздять на схід, возять якусь допомогу, спілкуються. Чомусь рідко відчуваю той настрій тут, в залі. Ну, іноді, може, Сергій Рудик, який безпосередньо і бере участь у виконанні бойових завдань, більш емоційно виступає. Від інших колег не дуже відчуваю. А по собі кажу, що коли я спілкуюся зі своїми помічниками, які добровільно стали на захист вітчизни, честь і хвала, і царство небесне тому, який, на жаль, віддав життя за нашу країну, Дмитро Сірман, у мене більше емоцій. Я хочу тут висловлюватися і передавати їхні якісь побажання. Так само, як коли спілкуєшся з виборцями, з простими нашими громадянами, які своєю підтримкою, своїми голосами привели нас всіх тут до сесійної зали парламенту і дали можливість, в тому числі, виступати з головної трибуни нашої країни. Теж хочеться щось донести, і щоб вони бачили, що ми тут не відмовчуємося, не замовчуємо ті проблеми, про які говорять. Я вам скажу, що військові нерідко і там, на сході, коли з ними спілкуєшся, або коли вони на відновленні чи відпусках вдома, в тилу, вони говорять, що держава до них ставиться, м'яко кажучи, негідно. Ми ніби констатуємо, що фактажно, юридично, ми ніби, ну, принаймні, не зменшили зарплатню і доплати військовим. А насправді то ми її зменшили, тому що, вибачте, друзі, ті зарплати і ті доплати, 30 і 100 тисяч, які були встановлені 28 лютого 2022 року, і той зміст, який зараз є в тих 30 і 100 тисячах, і в тих зарплатах, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Ми забрали фактично оцей індекс інфляції, який офіційно навіть, напевно, менше, ніж реально, забрали у військових. Ми їм зменшили зарплату замість того, щоб навпаки підняти їм зарплати і показати, що держава цінує те, що вони, ризикуючи здоров'ям і життям, боронять суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. На жаль, ми не спромоглися захистити від інфляції навіть ті доплати і зарплати тим найгіднішим патріотам, які зі зброєю в руках захищають вітчизну. На жаль. Так, у нас не вистачає коштів, тому що в бюджет, ну, не так багато надходжень з власних, які ми можемо спрямовувати на забезпечення сил оборони. Але те, що в наших силах, це показати справедливість якусь всередині країни. Тому що, вибачте, коли каста тих особливих отримують сотні тисяч, а то мільйон і мільйони в держсекторі, це сприймається критично негативно, зокрема, нашими захисниками. Такого не має бути. Найбільше у воюючій країні мають отримувати військові на передовій. Це ж зрозуміло всім. І я думаю, що ніби всі ми тут в сесійній залі це і підтримуємо. Але чомусь це не відображено в рішеннях влади, які би забезпечили, що реально в державному секторі найбільше мають отримувати військові з передової. Ні, у нас найбільше отримують особливі якісь. І тому ці дві правки, які я прошу поставити на врахування, якраз стосуються двох способів обмеження максимальних зарплат в держсекторі 10 мінімалками. І ніби і Роксолана Андріївна, голова профільного комітету, каже, що підтримується. Але чомусь сам комітет не підтримав, уряд не підтримує. Всі хочуть залишати
великі, ці аморально великі воюючі країні, зарплати цим особливим. Тому прошу хоча б присутніх в залі підтримати ці дві поправки. Дякую. Дякую. Мова йде про 534 і 535, правильно? Шановні колеги, я ставлю 534 поправку авторства Мазурашу. Прошу голосувати. Вона відхилена комітетом. За 20 рішення не прийнято. Я ставлю 535 поправку авторства Мазурашу і колег. Теж на голосування, комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За 21 рішення не прийнято.